Друзі, всім привіт, Михайло Кривошеєв з вами. Спекотний, жаркий літній день, але жаркий він ще і тому, що сьогодні 1 липня повинно було криміналізувати статтю 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення, а саме ввести кримінальну відповідальність за керування транспортним засобом чи морським судном в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під дією лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Однак цього не сталося, тому що законопроектом виключили статтю 130 із числа кримінальних статей, які передбачають відповідальність за кримінальне правопорушення. Тому 130 стаття в КУПАПі вона залишається діючою. Але є певний момент. Цей закон президент не підписав сьогодні. І на сьогодні ми маємо такий собі юридичний колапс. Тобто стаття 130 у нас є в КУПАПі і, відповідно, стаття 286, якщо не помиляюсь, можливо, помиляюсь, поправити криміналісти, є, відповідно, і в Кримінальному кодексі України. І от до мене вже пішли дзвінки. Що робити? Дехто запитується, що можна виходити, ну, можна їздити п'яним там декілька днів, допоки президент не підпише, ніхто нічого не зробить. Поліцейські вже дзвонили, запитували, що робити, так хто повинен, дізнавачі проводити освідування, ну, огляд водіїв на стан сп'яніння, чи все ж таки патрульні, ну як, що має відбуватись. От, деякі представники патрульної поліції, національної поліції сказали, краще ми не будемо нікого чіпати. Ну, абсурдно, але хочу заспокоїти, скажімо так, поліцейських, все нормально, ви дієте, ну, виключно моє бачення, бачення моїх колег, ви дієте в рамках Кримінального кодексу. Тобто, залучаєте дізнавачів, які повинні проводити огляд на стан сп'яніння. Але хочу також і сказати водіям, що водії не треба розслаблятися, особливо тих, хто любить на підпитку сісти за кермо. Ви маєте розуміти, що це злочин. Незалежно від того, передбачене дане діяння Кримінальним кодексом чи Кодексом України про адміністративне правопорушення. І однозначно, допоки президент не підпише даний закон, це орієнтовно там називають дати 3-4 липня, дійсно діє стаття в Кримінальному кодексі. Дізнавачі проводять огляд або оформлюють відмову від огляду. Що ж буде далі з цими матеріалами, друзі? Так от у нас є Кримінальний процесуальний кодекс України, в ньому є стаття 284, яка говорить, що кримінальне провадження закривається у разі, якщо, і є такий четвертий пункт, набрав чинності закон, яким скасовано кримінальну відповідальність за діяння, вчинене особою. Тобто, так, ну, додасться робота, скажімо так, абсурдна робота, тому що дізнавачі далі ці матеріали нікуди не зможуть направити. І ми знаємо, що закон не має зворотньої сили лише в тому випадку, якщо він стосується посилення покарання. Якщо ж покарання йде на пом'якшення, то закон має зворотню силу. Тому, наскільки я не криміналіст, кримінальним процесом я не займаюся, я так розумію, що дізнавачі оформлюють матеріали, потім справа закриває, ну, вносяться відомості в ЄРДР, і справа потім закривається в зв'язку з набранням чинності закону, який декриміналізує, скажімо так, діяння вчинене особою. Але потім патрульна поліція в силах по наявних матеріалах в кримінальній справі, а там так само, я нагадую, друзі, будуть і пояснення свідків, і відеофіксація, скласти протокол по адміністративному правопорушенню і так само передати його в суд. І повірте мені, шановні водії, які люблять зловживати спиртним і сідати в такому стані за кермо, навіть якщо ви чудом виграєте в суді першої інстанції, типу, мов, оформляли кримінальну відповідальність, потім передали на адмінку, протокол складається на місці зупинки тими, хто зупинив, і таке інше, і навіть якщо в суді першої інстанції вам сказують, я думаю, що апеляція заріже таке рішення і все одно притягне вас до відповідальності. Тут треба розуміти суть скоєного правопорушення, якщо дійсно всі обставини, незалежно від того, чи це буде спочатку кримінальна справа, потім перекваліфікована в адмінку, якщо вона буде доведена,
то покарання ви понесете в будь-якому випадку. Тому що у нас є формалізм певний, але є й внутрішнє переконання суддів. Тому водії сідати за кермо на підпитку не можна в будь-якому випадку, незалежно від того, кримінальна це відповідальність чи адміністративна. Якщо запитаєте мою точку зору, то однозначно це має бути кримінальна відповідальність. Але маємо, друзі, те, що маємо. Поліцейські налякані, тому що не знають, що робити і як діяти. Є простий варіант діяти в рамках закону. Не треба ігнорувати водіїв, які нібито керують стані сп'яніння, тому що це злочинці в будь-якому випадку, незалежно від того, чи це їхні дії під кримінальний кодекс, чи під кодекс України про адміністративні правопорушення. Але потім так, прикро, але заводиться кримінальна справа, потім закривається і перекваліфіковується на адмінку. Більше роботи, але є закон, і ми маємо всі його дотримувати. Водії не мають права протягом усього часу, не тільки з 1 по 3, 4 липня сідати п'яними за кермо, а поліцейські повинні поки що до підписання закону президентом оформляти п'яних водіїв через дізнавачів. Такі реалії, але вони є, тому все продумано, все насправді не так складно, як здається. Більше трошки роботи абсурдної, на мою точку зору, але все одно і треба робити. Друзі, вже дзвонить телефон, тому надзвичайно радий, і вибачте, що так рідко виходжу на зв'язок, але літо, море роботи, відпочинку поки що немає, тому виходимо рідше, будемо намагатись виходити все частіше і частіше. До нових зустрічей, не порушуйте правил дорожнього руху.